Все мало в Україні. Перші новини дня на Інтері. У студії Тетяна Буть. Вітаю вас. Один український військовий загинув на сході країни минулої доби. Боєць підірвався на вибуховому пристрої, повідомили в штабі АТО. Російські бойовики здійснили 14 обстрілів. Окупанти били з мінометів, бронетехніки та стрілецької зброї. Майже у всіх випадках українські бійці відкривали вогонь у відповідь. В авіакатастрофі в Конго загинули українці. Троє льотчиків-контрактників. Про це повідомив прес-секретар українського миротворчого контингенту в цій країні Віктор Ануфрієв. Літак Ан-12 Міноборони Конго розбився в суботу. На борту було 12 людей, ніхто не вижив. За попередніми даними, борт загорівся в повітрі після зльоту зі столичного аеропорту. Головна версія причини аварії – технічна несправність. В Україні різко почастішали випадки отруєння грибами. У лікарню потрапляють цілими сім'ями. На Прикарпатті постраждало вже більше 30 людей. І ця цифра продовжує зростати. Детальніше далі. Віру Іванівну грибним обідом пригостили її племінники Віталій і Руслан. Хлопці приїхали до неї погостювати на кілька днів. Сироїжки з лісу приніс один із хлопців. Досвідчений грибник, розповідає жінка. Але вночі всім стало зле. Я поїла трошки грибів. То відчула один гриб такий трошки присмак гіркуватий. Ознаків не було ніяких, а в 4-й годині ночі почали, дуже хотілося пити, тоді почала тошнота. Найгірше почувалися Руслан і його дружина. Їх вже вранці доправили у лікарню. В обох діагностували отруєння блідою поганкою. А от Віра Іванівна з Віталієм по допомогу вирішили звернутися тільки через день. Нині обоє у тяжкому стані. Двоє в важкому стані. Отруєння блідою поганкою, коли яд уражає печінку, нирки, шлунково-кишковий тракт. Клініка цього захворювання має певні особливості. Отруєння проявляється зазвичай через 6-8 годин від моменту вживання грибів. Від блідої поганки протиотрути немає, попереджають лікарі. За останній тиждень з таким діагнозом до обласної лікарні потрапили відразу 3 родини. А всього в Прикарпатті з грибним отруєнням у лікарнях понад 30 людей. І це рекордна кількість, запевняють співробітники санепідемнагляду. У минулому році таких випадків було всього 5. На думку експертів, це пов'язано передусім з небувалим урожаєм грибів і необережністю людей. Що люди не впевнені в тому, що це є їстівні гриби. Далі збирають гриби також на різних проїжджих частинах, залізничних шляхах. Вживають гриби, особливо сироїжки, багато у цій шляпки. Вони, звичайно, їх і не відварюють. Експерти радять, якщо є хоча б найменші сумніви в якості грибів, краще їх зовсім не брати. А якщо вже ризикнули, то перед вживанням в їжу їх потрібно ретельно обробити. Інна Томіна, Жанна Дучак, Магда Кривов'яз, Зіновий Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Дітей без щеплень проти кору не пускатимуть до навчальних закладів. Поки що заборона стосується 3 областей – Івано-Франківської, Тернопільської та Одеської. Вони лідери за кількістю хворих. Ідея належить Міністерству охорони здоров'я і Міністерству освіти. Своє рішення пояснюють бажанням зупинити поширення вірусу. Нині по всій країні зареєстровано понад 1500 випадків захворювання на кір. І нагадаю, раніше батьки могли самі вирішувати, вакцинувати дитину чи ні. Троє людей загинуло, понад 800 отримали поранення. Так минув референдум у Каталонії. Влада Іспанії намагалася перешкодити голосуванню, яке називає незаконним. На дільницях сталися сутички між виборцями та силовиками, але попри це майже половина жителів Каталонії змогла проголосувати. У 9-й ранку біля дільниць голосування в Каталонії зібралися довжелезні черги. Тисячі людей прийшли, щоб віддати свій голос за чи проти відділення регіону від Іспанії. Вже незабаром біля шкіл, де мало відбутися голосування, з'явилися і підрозділи Національної поліції Іспанії. Їх направив туди Мадрид. Напередодні іспанський уряд пообіцяв не допустити голосування, яке Конституційний суд країни визнав незаконним. Проти людей силовики застосували гумові кийки та кулі. Найсерйозніші сутички були біля університету Рамон Лул в Барселоні. Тут поліція пустила в хід сльозогідний газ. У Жероні на одній із дільниць правоохоронці розбили вікна та силоміць відібрали в активістів урни. За даними каталонської влади, від жорстокості поліції постраждали майже 500 охочих проголосувати.
Раптово поліція почала ставитися до нас дуже жорстоко. Вони лупцювали нас палицями, щитами, стріляли гумовими кулями. Але ми все одно і далі будемо боротися. А от офіційний Мадрид виправдав дії поліцейських. Мовляв, люди грубо порушували закон. Іспанська поліція чинила згідно з нормами правосуддя. Вона діяла професійно. Метою поліцейських були не люди, а виборчі бюлетені. Вони намагалися захистити права та свободи громадян. Голосування закінчилося о 20-й годині за місцевим часом. Та у каталонському уряді заявили, дозволять проголосувати всім, хто стояв у черзі, навіть після закриття дільниць. Але коли вдасться завершити підрахунок голосів, у Барселоні не знають. Віталія Кушмирук, Олексій Пшемиський. Новини телеканал «Інтер». У Відні масові акції проти заборони носити головні обори, які закривають обличчя. Австрійці вийшли на вулиці в масках, клоунів і балаклавах, аби висміяти новий закон. Вони бігали та водили хороводи. Я нагадаю, вчора в країні почала діяти заборона на традиційні мусульманські бурки та нікаби. Нове правило також обмежує носіння медичних і клоунських масок, балаклавів і респіраторів. Їх можна надягати лише під час карнавалів і за рекомендацією лікаря. Я не думаю, що це правильно, коли хтось тобі каже, що ти маєш одягати. Багато жінок не звикли до іншого стилю. Вони не зможуть не носити хустки, а ця заборона може взагалі тримати їх вдома. Я думаю, що кожна щира мусульманка нічого не змінюватиме, а просто ізолюється від інших людей. У Гонконзі відсвяткували Національний день Китаю. 68 років тому утворилася Китайська Народна Республіка. Ввечері тисячі людей прийшли подивитися на феєрверки, які щороку запускають над гаванню Вікторія. Цього разу приголомшливе видовище тривало 23 хвилини. І поки що все продовжимо. Інформаційний ранок рівно о 8. Залишайтеся з нами і гарного вам початку нового дня.